Наприкінці минулої доби обстановка у районі проведення АТО не зазнала суттєвих змін. Російсько-окупаційні угруповання і надалі продовжили обстріли позицій української армії, поодиноко використовуючи міномети різних калібрів. Так, на Донецькому напрямку активність ворога зберігалася у районі Авдіївської промзони. Тут після 18-ї години бойовики тричі били по наших опорних пунктах з різних видів гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Крім того, під ворожі обстріли потрапили укріплення сил АТО поблизу Майорська, Верхньотурецького та Невельського. А близько 20-ї години противник випустив 10 мін калібру 120 мм та застосовував озброєння БМП біля Пісків. На Луганському напрямку окупанти вночі обстріляли з гранатометів наші опорні пункти на околицях Станиці Луганської, а з мінометів били поблизу Новозванівки. На Приморському напрямку під ворожий вогонь великокаліберних кулеметів тричі потрапили українські захисники Водяного. Загалом, за минулу добу, незаконні збройні формування 23 рази порушили перемир'я. Майже на кожен другий обстріл з боку противника сили АТО відповідали вогнем зі зброї, незабороненою мирними домовленостями. Внаслідок бойових дій втрат серед українських військових немає. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, у так званих 3-м та 5-х бригадах противника виявлено велику кількість російських боєприпасів, а саме снарядів та мін, які знаходяться в незадовільному стані. Їхнє використання може спричинити самодетонацію. Цей факт підтверджує використання Росією окупованих територій України як полігону для утилізації застарілих боєприпасів та зброї, зберігання та застосування яких становить реальну загрозу, зокрема, життю місцевого населення. Ще один колишній бойовик повернувся до мирного життя, скориставшись програмою Служби безпеки України «На тебе чекають вдома». Встановлено, що мешканець Луганщини у 2015 році, піддавшись обіцянкам окупантів, приєднався до лав незаконного збройного формування в Алчевську. Чоловік охороняв різні об'єкти бойовиків, залучався до забезпечення контрольно-перепускного режиму. Згодом йому довірили і вербування нових бойовиків. Через деякий час, побачивши всі принади російсько-руського мира, фігурант добровільно покинув лави терористів. Він тривалий час переховувався на території Росії, але згодом звернувся до Служби безпеки України. Наразі чоловік вже перебуває вдома зі своєю родиною. У Краматорську чоловік травмувався, намагаючись розібрати великокаліберний набій, який був знайдений ще у 2014 році. З початку року внаслідок поводження з вибухонебезпечними предметами на Донеччині загинуло 12 людей, ще 18 отримали травми різного ступеня тяжкості. Ми нагадуємо, що у разі виявлення вибухонебезпечних предметів необхідно повідомити про знахідку поліцію або військових. Забороняється наближатися до небезпечних знахідок, брати їх в руки і намагатися розібрати. У Маріуполі поліцейські знайшли арсенал бойовиків, що був схований у викраденому легковому автомобілі. Звідти вилучено велику кількість озброєння та боєприпасів, зокрема протитанкову керовану ракету, два заряди до протитанкових гранатометів РПГ-7, 11 пістолетів Макарова, кулеметні стрічки, понад 1000 набоїв різного калібру. Також вилучено камуфляжний одяг, символіку бандоформування «Руська православна армія», документацію сепаратистів. Встановлено, що зброю та автомобіль бойовики викрали ще навесні 2014 року під час масових заворушень у місті. У Слов'янську поліцейські виявили та встановили особу двох чоловіків, які навесні 2014 року перебували у лавах бандоформування ДНР. Встановлено, що вони вартували на блокпосту окупантів. Після початку активних бойових дій чоловіки залишили лави незаконного збройного формування. Розпочато розслідування, обом загрожує позбавлення волі.